Медична реформа в дії. На Сумщині вже створили 6 госпітальних округів для надання спеціалізованої медичної допомоги. В одному з них у Охтирці провели перше засідання госпітальної ради, на якому обрали голову та його заступників. Які повноваження матиме цей орган та в яких умовах жителі Охтирського, Тростянецького та Великописарівського районів отримуватимуть вторинну медичну допомогу, мають знати мої колеги. Охтирська госпітальна рада, до якої увійшли учасники Тростянецького, Великописарівського та Охтирського районів, провели перше засідання. Головне завдання цього органу – створити перспективний план розвитку медичної галузі на наступні 5 років. Вони формуватимуть свої пропозиції та рекомендації. А вже органи місцевого самоврядування прийматимуть остаточне рішення з багатьох питань. Це напрацювання рекомендацій і пропозицій стосовно розвитку медицини і всього, що з цим пов'язано. Як розвиватися, яким шляхом рухатись, що розвивати, що, можливо, не потрібно розвивати. Це формування кадрового потенціалу, це забезпечення цього кадрового потенціалу житлом і таке інше, соціальними послугами. Досить великий пласт проблем, які потрібно вирішувати спільно, разом з усіма. Під час першого засідання учасники обирали голову, заступників та секретаря ради. Після тривалих дискусій головою стала начальник відділу охорони здоров'я Охтирської міської ради Оксана Коваленко. А її заступниками обрали головних лікарів усіх 3 районних лікарень. На першому засіданні ми визначилися з тим, що буде створена робоча група по роботі над перспективним планом розвитку на наступні роки, тому що це буде не тільки пов'язано із медичною галуззю, а і в цілому з інфраструктурою наших територій, тобто і дороги, і транспорт, і маршрут пацієнта, як зручніше йому доїхати з найдальшого села до базової лікарні. Охтирська ЦРЛ відтепер буде лікарнею інтенсивного лікування в окрузі. Будівництво хірургічного корпусу тривало близько 30 років. І вже зараз воно майже готове приймати пацієнтів. Цей хірургічний корпус розрахований на 180 ліжок. Тут буде розташовано 10 стаціонарних відділень. 2 поверхи вони вже працюють більше року. 2 поверхи – приймальне відділення, адміністративний корпус, діагностичне відділення – це 1-й поверх. І на 2-му поверсі у нас розташоване лор-офтальмологічне відділення і урологічне відділення. Вони працюють вже більше року. Усі інші поверхи вже готові до експлуатації. Керівництво лікарні чекає, поки їх передадуть на баланс медзакладу. Загалом вартість усього цього корпусу – більше 160 мільйонів гривень. Усі меблі та обладнання – європейського зразка. Це рентген-прозорий стіл, який використовується при обстеженні С-дугою. Це в нас є дуга. Це досить дороговартісне обладнання, яке використовується для інтраопераційного обстеження хворих та проведення їм операції під контролем в режимі живого часу, там встановлення металоконструкції і таке інше. У разі відключення світла лікарня має свій дизель-генератор, який забезпечить електроенергію увесь заклад. Окрім цього, відтепер тут є своя киснева станція, з якої по трубопроводу кисень подається прямо в реанімаційні та палати. У кожному відділенні є палати і для людей з інвалідністю, у яких ліжка та ванні кімнати пристосовані для їх зручності, а по коридору встановлені поручні. Адміністрація закладу переконана, що у в таких умовах вони зможуть надавати найякісніші послуги всім пацієнтам Охтирського госпітального округу. Тетяна Корнієнко, Ігор Криворучко, новини СТС.